Пацієнти черкаського наркодиспансеру взялись виплітати захисні сітки на фронт. Працює над камуфляжним покриттям і медперсонал. Разом вже виготовили понад 300 метрів маскувальної сітки. І це лише за тиждень. Про тилову трудотерапію – наш наступний сюжет. Вони звернулися до медиків за порятунком, натомість самі рятують життя людей. Пацієнти черкаського наркодиспансеру вже тиждень владнають для військових АТО ось такі маскувальні сітки. Жінки більшу частину, звичайно, роблять, а чоловіки також можуть допомагати, вони там декілька метрів за день можуть сплести. Роботи, кажуть, у наркодиспансері тут стане на всіх. Одні ріжуть тканину на клаптики, інші вплітають їх у сітку. Хочеться, щоб не проливалася кров молодих бійців, хочеться, щоб був мир все-таки на землі. Метри три можу сплести. Це все ми робимо з задоволенням, тому що ми хочемо, щоб швидше наша країна перемогла. Медики тут теж не стоять осторонь. До справи долучаються у вільний від роботи час. Старайні слідчики, ми життя спасемо. У мене там є родич, 4 місяці під Дебальцево. Дзвони щодня, звісно, їм там дуже тяжко. Ідея корисної трудотерапії належить головлікарю. Він особисто назбирує тканинні рештки по міських швейних майстернях та їздить на базар за сіткою. Коли підійшов і сказав, що мені треба основа для маскувальної сітки для АТО, продавці сказали, що ми віддамо вам по закупочній ціні, аби тільки все було добре в нашій країні. Виготовляти камуфляжне покриття у черкаському наркодиспансері взялись лише тиждень тому. Та вже сплели понад 300 метрів захисної сітки. Як виготовлять ще стільки ж, відправлять на фронт. Юлія Доброскок, Василь Саєнко, Віка, новини.